Головним питанням порядку денного чергового засідання виконавчого комітету стало підбиття підсумків фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств в першому півріччі поточного року. Обговорення набуло політичного присмаку. Все тому, що наше місто, як власне й інші, в очікуванні виборів. Суперечка розгорілася навколо одного з комунальних підприємств. Засідання виконкому – матеріал нашої знімальної групи. З підсумками фінансово-господарської роботи комунальних підприємств усіх присутніх ознайомила начальник головного управління економіки Галина Рудєва. За її словами, у першому півріччі поточного року лише 8 підприємств комунальної форми власності спрацювали з прибутком. Кількість збиткових не змінилася. Найбільш втратними лишаються теплові мережі, міськводоканал, трамвай та Зеленбуд. Протягом 2010 року проведено 16 засідань балансової комісії виконавчого комітету міської ради, на яких заслухано керівників 20 комунальних підприємств, що допустили необґрунтоване невиконання запланованих показників та збиткову діяльність. За результатами надані відповідні доручення щодо покращення фінансово-господарського стану підприємств та погашення щодо погашення боргів. Член виконавчого комітету Станіслав Сафронов висловив своє занепокоєння таким станом комунальних підприємств, показники якого знижують і рейтинг міста в цілому. Та згадав про одне з комунальних підприємств КТП, що займається вивезенням твердих побутових відходів та перевезенням пасажирів. Тут засідання і набуло політичного присмаку. До мене, як члена виконкому, радник голови обласної державної адміністрації, звертається директор КТП 02-802. Звертається з таким питанням. Каже, от я працюю побутково, але ж працюю за рахунок допоміжних джерел. До мене, каже, от зовсім недавно проводився конкурс там, з надання права на проведення послуг там, з перевезення пасажирів. І всю людину, яка одна з багатьох там, дає прибутки для місцевого бюджету, його не допускають до конкурсу. Не допускають, непонятно, на підставі яких визначень. У нього не 7 тисяч прибыли должно быть, а 700 тисяч. Дуже правильно, як мінімум. І вопросов там дуже багато. Юрій Іванович, треба робити виводи. Все в протоколах балансової комісії изложено. І сказати нічого не може Юрій Іванович. Все робиться об'єктивно по відношенню до всіх комунальних підприємств, в тому числі КТП. Крапки над «і» навколо КТП поставив міський голова. На сьогоднішній день доповідаю офіціально. А то я перед тим сказав, всі шукають кришу. Документи, які були подані на конкурс, ні Карчевський, ні Коліуш, є комісія, яка цю документацію розглянула, і документи двох підприємств, Дніпропетровської фірми, як називається? Лаврус. Лаврус. І нашого КАТ були подані не цілком в пакеті і неправдиві. Після чого міський голова наголосив на належності більшості керівників комунальних підприємств до правлячої на сьогоднішній день партії. Отож, компетентність кожного керівника мають розглядати не лише на виконкомі, а й на політраді, переконаний Ярослав Корчевський. Сьогодні ні один керівник підприємства не може бути відсторонений від роботи. Ми, як міським головою, щоб ще анархі допустити в комунальних підприємств, такого не буде. Тут засоби масової інформації присутні, я ще раз повторюсь. Я сьогодні задоволений вам як професіоналами і докторами комунальних підприємств. Але як будуть якісь обставини такі, то будемо по-другому розмовляти. Тому що ваше лице – це моє лице. І судять про міського голову, про вашу роботу. І ті недопрацювання, які є, це на мене. На сайтах читаєте, в газетах, весь бруд – це на мене. На цьому обговорення припинили. Рішення члени виконкому підтримали. Підсумки фінансово-господарської діяльності – позитивні чи негативні – затвердили.